Вбив, розчленував та позбувся тіла. В Одесі правоохоронці затримали вбивцю 51-річної жінки. 17 серпня до Суворовського відділу поліції звернулася літня жінка, яка просила відшукати її доньку. Останні декілька днів не виходила на зв'язок. Правоохоронці встановили коло спілкування зниклої та з'ясували, що останнім її міг бачити 44-річний житель того ж Суворовського району. Виявилося, що 13 серпня чоловік познайомився із зниклою та запросив до себе. Під час спільного вживання алкоголю виникла сварка, в ході якої господар кілька разів вдарив жінку по голові. Від отриманих травм вона померла. Щоб приховати сліди, чоловік затягнув тіло до підсобного приміщення, а за добу розчленував, сховав сегменти тіла у ковдру та сумку і викинув в бак для сміття. Злочинець у тому, що сталося, звинувачує алкоголь. Наразі його в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України затримано та повідомлено йому про підозру в умисному вбивстві. Досудове розслідування, розпочате за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, триває. Максимальне покарання, яке загрожує зловмиснику, це до 15 років позбавлення волі.